Будь ласка, скільки у нас зараз процедура проводження вантажу? Ви сказали, що скоротиться до години. Скільки зараз витрачається часу на те, щоб оформитись? У середньому, на жаль, це від 5 до 10 годин. Досі часто це понад 10, навіть 15 годин. А бувають випадки, коли це затягується на декілька діб. Чи правильно я зрозумів, що після того, коли Кабінет міністрів схвалив відповідні рішення, то ця процедура буде годину? Чи це тільки на словах буде годину, а на практиці знову буде година плюс? Відповідно до вашого доручення, ми включили норму, що усі причетні органи виконавчої влади повинні привести свої внутрішні нормативні акти, регуляторні акти в повну відповідність до цих рішень. Тобто після 45 діб цей період вказаний як перехідний, ми повинні мати одну годину. Тобто через 45 днів оформлення вантажу в українських портах повинно відбуватися в терміни не більше однієї години, на відміну від чинних термінів, які сягають до 15 годин. Так, що буде, якщо це не буде виконано через 45 днів? Передбачена відповідальність відповідних службових осіб. Яким чином? Відповідно, ми вказуємо, що контроль здійснюється виключно на підставі аналізу ризиків. У Митному кодексі, а саме митниця є одною основною службою, що здійснювати контроль, вказується, що якщо за підсумками контролю не виявлено порушень, то відповідальність за цей контроль, у тому числі матеріальний, фінансовий, несе служба, що його ініціює. Окей, через 45 днів, я думаю, що ми з'їздимо в порт і подивимося, яким чином здійснюється оформлення вантажів. Тобто уряд прийняв 4 постанови, і зараз необхідно, щоб Міністерство АПК, Міністерство екології, Міністерство фінансів на виконання рішення уряду невідкладно змінили свої внутрішні накази і зареєстрували в Міністерстві юстиції зміни. І за 45 днів у нас повинна бути повністю імплементована вже нова схема, яка відповідає європейським стандартам щодо проходження вантажів в українських портах. Я вам давав друге доручення щодо проведення експерименту по зменшенню портових зборів. Що ми з цим робимо? Доповідаю. Відповідно до вашого доручення, нами підготовлений проект наказу, і в триденний термін ми плануємо узгодити з Мінфіном, Мінекономіки щодо експерименту для зниження на 50% портових зборів для транзитних вантажів для усіх українських морських портів. Тобто ваша ідея максимально затягнути транзитні вантажопотоки через зменшення портового збору і відповідно збільшення вантажопотоку, в тому числі і доходів українських портів. Так точно. Коли це буде прийнято? Ми очікуємо триденний термін погодити і з наступного тижня надати до реєстрації до Мін'юсту. Це вашим наказом здійснюється? Так, але відповідно до розпорядження 1548 це потребує погодження Мінфіну, економіки та міністра. Значить, я прошу на наступний тиждень, щоб до наступного засідання Кабінету міністрів України ми розпочали експеримент по всім українським портам щодо зменшення на 50% всіх портових зборів по транзитним вантажам. І щоб таке рішення набуло чинності. І ще раз підкреслюю, ви сказали 45 днів, маєте фактично півтора місяця, і ми потім з інспекцією поїдемо в українські порти,